Вони, художники, обличчя своїми чарівними пензлями можуть переводити людський годинник як назад, так і вперед. У авторській школі стилю та макіяжу Тетяни Бойко знають всі зіркові секрети. З возрастом ростуть уші, нос, углубляються впадини глазні, провалюються віски. Та головна умова вдалого макіяжу – душевна молодість, знаменитості. Адже в руках професіоналів навіть із 12-річної дитини можна зробити чоловіка в літах. І навпаки. Кожу можна розтягнути спеціальним средством, яке називається латекс, покрити і потім обратно вернути в ісходне положення. І тоді виходять складки і морщини.